Добрий вечір. Опозиціонер з великої літери А, бо опозиція, і великої літери Б, бо батьківщина. Про землю, газ та ЖКХ і бюджет. Олексій Гончаренко сьогодні в Прайм Скрипі. Олексій Кучеренко, 58 років, народився у Вінниці. Закінчив факультет кібернетики Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Спеціальність – прикладна математика. Закінчив Академію державного управління при президентові України. Народний депутат Верховної Ради України 3, 5 та 6 скликань. Голова Запорізької облдержадміністрації у 2000-2001 роках. З грудня 2007 до березня 2010 року міністр з питань житлово-комунального господарства України. Нині перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунального господарства. Народний депутат від фракції «Батьківщина». Олексій Кучеренко. Саме зараз на АТР. Що б ми робили без візитки, оскільки Олексій Кучеренко, а не Гончаренко, я, напевно, так от просто під враженнями від зустрічі з Олексієм Гончаренком, який був на Праймі тиждень тому. Добрий вечір вам. Вітаю, дякую. Я так зрадів, що я вже майже доріс до Олексія Гончаренка. Ну, все ж таки. Та ні, це він навпаки має дорости до вас. Так, якщо з точки зору віку і досвіду, то... Хоча, якщо відверто, я його відкрив для себе такої з нової, більш позитивної сторони за останні там декілька місяців. А чому? А людина, яка така тримає удар, він такий, він росте як політик, знаєте, він росте, і він від цього отримує кайф, тому хай розвивається. Ну, дивіться, так, я маю спочатку сказати глядачам, що для вас традиційно досяжний є Viber плюс 380 73 419 41 58 та skype atr.tv. Звертаю увагу на skype atr.tv. Чому? Тому що дуже часто плутають і дзвонять на інший скайп, але так, цей ефір можна дивитися так само на YouTube-каналі Skrypin.ua та Ukrainian Media Network, ну і в ефірі телеканалу ТЕР. Отже, не соромтеся, будь ласка, долучайтеся до розмови. Ну, ясно, що з вами перше, як вам оце в опозиції, я маю на увазі цілі фракції, аж уже добу. Здорово, вже добу опозиції. І що, як відчуття? Трошки легше стало, бо знаєте, Чому? Ну так воно не подобалося, але треба було казати якісь розумні там слова, типу, от молоді політики, ми їм допоможемо, ми їх підправимо, вони роблять дурниці, ми їх підправимо, ми не будемо звертати на це увагу. А зараз же можна більш відверто казати, хлопці, не пішли би... Чекайте, кому хлопці б не пішли? Тобто хлопці без дівчат? Ну, там і дівчата є, там таке. Та я до того, що, розумієте, я в чудо не вірю, розумієте? І тому, коли ця монокоаліція, от вона така... виявилося така 254, уявляєте собі, 254, де їх отак вони десантом виписано, вони такі горді, такі вони красиві, файні, такі розумні, ходять. А в перші дні роботи я так подивився, я зрозумів, чим воно закінчиться. Чим, давайте? Пророкіть. Ні, стратегічно. Я маю на увазі, що наша скромна, інтелігентна фракція, 24 депутати, всі, в принципі, виважені, адекватні люди з досвідом. Ну, я розумів, що ми рано чи пізно займемо свою нішу. Я би хотів, щоб це була така інтелектуальна, розумна, навіть конструктивна інколи, не завжди інколи, конструктивна опозиція, яка все ж таки свою позицію обстоювала. І головне це сьогодні, щоб люди якомога швидше розібралися, хто там, що, кого, на кого працює, під якими гаслами, чиї інтереси і чиї гроші відпрацьовує. Вам не здається, що опозиційність, або поясніть мені тоді логіку дій Батьківщини від початку роботи цього парламенту, цього скликання, коли вимальовувався такий симбіоз, вимальовувався Тимошенко, яка сипала там, не знаю, компліментарною лексикою під час виступів на адресу «Слуги народу». Тобто це ж на адресу Зеленського. Так,
Це велика різниця, ви хочете сказати? Побачимо, поживемо, побачимо. Так ніколи не буває. Знаєте, Ющенко так само вважав, що наша Україна – це він. Потім виявилося, що це не так. Та й у Януковича не все так Ні, просто я розумію, було. що ви теж не Тимошенко, що ви... Я вже помилився в певному Я сенсі. член фракції, я абсолютно субординована людина і відповідальна. Якщо я зайшов, я буду, безумовно, дотриматися фракційної дисципліни. І я не член партії на сьогодні, але багато речей, які абсолютно адекватно сприймаю, в тому числі готовий працювати в команді фракції «Батьківщини». Так це кон'юнктура була з підтримки Зеленського Тимошенко? Чи Чому кон'юнктура? розрахунок на якісь бонуси від такої неоформленої коаліції, тому що монобільшість вона не потребувала Чому створення кон'юнктура? коаліції? Давайте. Ви Казали, що Юлія Тимошенко дуже хоче стати прем'єром. От просто дуже це хоче. погано? Де я сказав, що погано? Ні, отак. От де я сказав? навіть, ви знаєте, вона може і хотіла, може і зараз хоче. І вона відповідальна людина. І коли вона бачить, хто зараз і як управляє виконавчою владою, я припускаю, що вона хотіла. От я, наприклад, зараз би не хотів би стати на місце Олени Бабак міністром того, що вони там наваяли. Бо я взагалі не розумію, що то за міністерство, Мінрозгромтер, там, умовно кажучи. Але Юлія Володимирівна, в неї величезний досвід. І я можу сказати, що навіть люди з молодої цієї команди, вони навіть, може, і не любити їх, але вони з повагою відносяться до них. Вони розуміють, що там багаж такий досвіду, що їм треба дійти до нього. І вважати, що будь-який наш досвід, він завжди шкідливий і поганий. Це ж дурниця повна. Зрозуміло, що ми всі робили помилки. Тому вона хотіла, вона намагалася в конструктиві, якось там, навіть другим темпом йти. Знаєте, інколи так буває таке. Інколи нас всіх на це налаштувало, я там ішов другим темпом, через себе переступав, слухав там на комітеті цьому нашому. Тепер вже 2,5 місяці попробував, я вже бачу, куди вони заходять. Та ні, краще ми будемо свою політику і свою позицію відстоювати, не вагаючи і не враховуючи якісь там вподобання. А де ж ви собі на горло наступали? На власну пісню? Розумієте, там у нас дуже, відверто. От я до вас приїхав прямо з цього комітету, от всі розійшлися. Ви виступали в Раді сьогодні, я анбандлінг ще слухав, потім оце, і розумієте, мені не подобається. Можете ще раз сказати? Unbundling. Unbundling від англійського to unbundle, що означає розплісти, умовно там косу або там плінку. Так де ви наступали на горло? Розумієте, у нас, я відверто вам скажу, я страшенний дискомфорт отримував на засіданнях комітету і продовжую отримувати, бо я бачу, що хлопці не вміють і не розуміють, що таке комітет Верховної Ради, що це не вертикальна інтегрована структура і там не директор комітету. І вони просто зухвало порушуючи регламент, вони наробили дурниць. Тому я буду, в цій ситуації я не буду давати ніякого шансу. Я вже, я пішов по формальному. Я написав листи вже, будуть порушувати регламент і злочин робити. Я напишу в ДБР, я буду доводити, розумієте? Бо так не можна працювати в колегіальному органі. Я знаю, що таке робота в колегіальному органі. В залі там інше дискомфорт, бо ти сидиш, не мов би ти і в залі, вже так і тиснеш, вже мозолі на пальці. А від, розумієте, там 254, вони там на особливо перші ті голосування місяць. Турборежим. Да, турборежим. І так, трошки думаєш, куди? Навіщо ти тут? Що ти тут робиш? Що там, де? Це у вас якісь... Зараз, дивіться, зараз... яка... Ні, погодьте. У вас біографія, просто вона ж говорить, що ви теж не набували досвіду в один день. Я ще раз, нема питання, але погодьтеся, я точно знаю, що коли ми заходили в Раду і в інші структури, там завжди були люди, до яких я, не те, що з пієтетом, але я розумів, що треба радитись, треба консультуватись, треба якось враховувати інтереси і їх досвід, розумієте? А тут одночасно відбулася і зміна поколінь, і зміна формації, розумієте? Прийшли, немов би, лібертаріанці такі. Це мені нагадує, як... Це вже ж помінялося. Да. А тут бац, і вже 3 дні тому, чи в неділю, воно помінялося, і вони вже не лібертаріанці, вони будуть шукати свою нішу між лібералізмом і соціалізмом. Я готовий їм допомагати, мені самому цікаво. Бо це ж від цього залежить і доля країни, розумієте, і доля наша з вами дітей. Яку ж нішу вони знайдуть? Де вони соціалісти, де лібертаріанці, де інші там, вибачте. Тому хай шукають. Я закашлявся, ви Хай шукають. смішили, що ви готові допомогти. Хай шукають
знаєте, я готовий вам допомогти повіситися, я можу вам дати мотузку і навіть Ну, я змастити скажу, милом, так би мовити. дякую собі, забирайте мені, поки не потрібно. Ну як допомогти? Допомогти зробити так, щоб люди, громадяни України, виборці, які замовили це шоу, вибачте, так, ну вони ж оплатили, говоріть, замовили, як так? вважаєте за Щоб вони потрібне, мені якомога швидше розібралися, ху із ху, а хто із хто, розумієте? І це просто в дискусіях, в дебатах. От якомога більше треба говорити, і тоді дурь кожного буде видна. І тоді люди швидше розберуться, Там я у вас думаю. в парламенті висока конкуренція стосовно дурів. Так було, це дзеркало, розумієте? Так було, так є, так буде? Так було, так є, так буде. У нас є дзвінок глядача. Добрий вечір. Добрий. Так, будь ласка, називайтеся, звідки ви, питаннячко. Олександр. Олександр, Кривий Ріг, будь ласка, це я вже представив. Це традиційний гід. Ну, так. Пане Олексій, дивіться, ви багато говорите про корупцію, про те, що вони Я? не дуже хороші виявились. Але дивіться, я з Кривого Рогу. У нас ваша прекрасна партія, ну, я не знаю, чи є ви член партії Батьківщини, але ця партія, вона має певне реноме. Так, в місті Кривому Розі, і були певні, ви знаєте, доволі гучні скандали, пов'язані з цією партією. А представниками, конкретно там Ольга Бабенко і багато інших, а потім їх назад інтегрували Ну-ну. в систему партії Батьківщина. Все добре, все прекрасно. Юлія Володимирівна сказала, що вони вибачились, все, тобто нема питань. От, скажіть, будь ласка, як після таких прекрасних шлейфів мені вірити у вашу щирість вашої партії? Дякую. Ну, навіть мені так, і навіть соромно перед вами, що вам робити, я навіть не знаю, що порадити. Ну, якщо там погані якісь члени, якщо ви активні мешканці Кривого Рогу, ну, напишіть там звернення до Тимошенка, бо це партійна структура. Що воно дасть? Ну, зрозумійте. Пан Власенко носив записку до Тимошенко, кажу, приходьте до мене на 16+, Юлія Володимирівна. Передав записку. Прийшла? Ні. Через вас можу ще передати. Послухайте, є Юлія Володимирівна. От мене звуть Кучеренко Олексій Юрійович. Хоча й помилився, але так. Да, нічого. От мене звуть Кучеренко Олексій Юрійович. Я відповідаю за свої дії, свої вчинки, свої помилки, свої. Ну, ви кажете, напишіть. Я можу, безумовно, впливати на рішення Юлії Володимирівни, але можу і не впливати. Вона є лідером партійним. Я громадський діяч, член фракції. Тому, якщо людина не задоволена там партійцями Кривого Рогу, то я думаю, адекватна оцінка на виборах була. Да? Ну, найголовніша оцінка табло. Для футболістів табло це отам, да? Наприкінці матчу. Там 3-2. Це ви про президентський чи про парламент? Яка різниця? Ну, яка Велика, бо ви і так з таким скепсисом говорите про «Слугу народу», які набрали на рівному місці. Я їм просто аплодую. Тут головне розібратися, хто що набрав. Це вони набрали, чи це не Петро набрав, розумієте? Тут же питання ж. Я голосував у другому турі за Володимира Зеленського, щоб не голосувати за Петра Слухайте, є і Порошенка. прислів'я українське, що наївся як дурний милий. знаєте. Тому ще раз хочу сказати, те, що вони набрали, ми поживемо, побачимо. І це А ми в хіба ході не бачимо? і ми бачимо в ході роботи. Але є те, що є. Я ж не ставлю під сумнів легітимність пана Зеленського. Але це абсолютно не означає, що я з пієтетом буду дивитися на всі вчинки його і його команди. Дивіться, от вчора проголосували закон про ринок землі в першому читанні. Так, да. І після цього, власне, Батьківщина опинилася в опозиції. Одразу ж. Так. А що вас не влаштовувало в цьому законі, одному з 11 хоча б, про ринок землі? Ну, ми вважаємо, що цей закон абсолютно передчасно було приймати. Який саме? В чому була різниця серед 11 законів? Якщо насправді там були ж різні закони, і те, що проголосували врешті-решт, комітетський, ну норма про 210 тисяч гектарів там в одні руки, розумієте? Там ми не бачимо перешкод все ж таки для заходу іноземців. І це принципові речі, за якими, як на мене, взагалі, ви знаєте, я би до цього ринку землі дуже-дуже обережно ставився. Іноземців на землі не сільськогосподарського призначення. Ви інвестор, ви хочете інвестувати, Почекайте. Це ви почекайте. Ви, скажімо, іноземний інвестор, ви хочете побудувати
адміністративну будівлю, і вам для цього треба купити землю. Ну, Якщо ви берете її в оренду на 50 Я років, що вибачаюся, це за- я вибачаюся, я вам відкрию таємницю. Адміністративна будівля не будується на землях сільськогосподарського призначення. Вона Так, ми ж будується. кажемо про землі не сільськогосподарського призначення. Хай хто їм зараз заважає. Так мова ж йде про сільгоспземлі, які можна через Значить, хто зараз заважає? А хто? Ну так і ще раз. Я зараз згідно з цим законом, для них в принципі абсолютно відкритий шлях для закачки сюди великих грошей, не під, ну, умовно кажучи, це гроші іншої довжини і іншої вартості у відсотковій ставці. Тому я бачу абсолютно реальні ризики і небезпеки для цього. Я не проти цього ринку. Я просто дуже останні багато років, я разом з вами, з усіма, з українцями, з іншими, ми боремося з наслідками, наприклад, іншого ринку, це так званого житлового, після реформи житлової, приватизації бездумної. І я можу сказати, що переважна більшість народу навіть не розуміє, в якій пастці сьогодні знаходиться. Знаєте чому? Тому що приватизували, але неправильно приватизували. Приватизували квартири. І люди... Це ви про ЖКХ зараз? Яка це окрема різниця? тема просто. Да, яка різниця? Ви зрозумієте, то зразок неправильно запущеного ринку. Я вам Другий я зразок. вам можу назвати Давайте. приватизацію велику, неправильно проведена приватизація. І я ж вам не буду заперечувати. папірці. І я вам не буду заперечувати. знецінені. Дивіться, не мов би все було непогано. Я дуже добре пам'ятаю, Ні, це я- 20 років тому я вважаю, давали що- папірець, сказали, ти акціонер, ти міноритарний акціонер, сертифікат, ПІСи, КСи, там все. А потім вони там працюють, заробітної платні немає, заборгованості немає, а на прохідній заводській скуповують там Треба подешевле. було звільнятися з підприємств, нашу скуповувати, нашу А продавати як власність. звільнятися? А куди йти працювати? Я не знаю. Ну, слухайте, це ж інший бік ми медалі. лібертаріанці. Ні, хто ми? Ну ви так, а куди? А куди? послухайте, Вони так, ходили на роботу, бо їх послухайте, так, туди ходили їх. Так працює економіка з людьми, Яка? які не мають економічної освіти. Вони звикли ходити на роботу. Їм Да. сказали, ви ще й співвласник. Але ці люди, тих же підприємств, в більшості випадків, ви ж знаєте, їх немає вже. Тобто вони самозруйнувалися. І що це підтверджує? Це підтверджує, що український народ не мав відповідної Почекайте, освіти. це підтверджує. Почекайте, ви тільки що сказали, що іноземець прийде на землю інвестувати. А що ж ці іноземці прийшли на наші підприємства і розвалили їх і порізали на Які металобрухт? саме? Запорізький алюмінієвий комбінат. От дуже мені Хто ж відомий. туди прийшов? Росіяни. Ви ж самі відповіли на своє. Так їх завели українці, А росіяни. на що ж ви ворога заводили в інвестори ви? масово? Ну, влада я маю на увазі. Ви ж слухайте. Так заводили по принципу, хто більше дасть грошей. Єдиним критерієм на тому А що ж конкурсі. тоді, слухайте, суднобудівельну галузь теж продали росіянам, зв'язок продали росіянам. Так ви хотіли, щоб ворог розвивав Україну? Влада, ще раз повторюю. Так Я узагальнюю влада зараз. на той момент сказала, що їй байдуже, гроші не пахнуть, і хай заходить той, хто більше дасть. і? Дасть на конкурсі і в кишені. І? Ну ось результат. А так в мене до вас зустріч. А по ринку землі теж росіянам продаватимуть? А скажи, так той, хто з грошима зайде, а як ми точно переконані, що територію Я цю не чітко знаю, що в росіяни цьому будуть законі купувати? про тобто це як постріл стартового пістолету. Далі треба додатково, тобто вносити правки в друге читання. Чудово. Відповідні. Ви ж депутати. Ну ми знаєте, що будемо, така безумовно, процедура. ми будемо вносити. Не факт, що їх врахують. Звісно, не Ви ж факт. Переважна більшість правок не «Слуги народу» не враховується принципово. Навіть і в «Слуги народу» Сьогодні не всі був рекорд. правки. Ну там ще раз, сьогодні був рекорд, що правка не «Слуги народу» набрала 123 голоси. Аж розумієте? Там хтось гордо так сказав, там це я пишаю, що моя правка там рекордсмен. Тому це вже інша річ. Інша річ, але дійсно зараз правками треба намагатися Дивіться, виправляти. зараз там. от ситуація, коли український народ без відповідного знання, що робити після приватизації? Що таке фондовий ринок? Куди можна використовувати? А у нас є продавати? фондовий ринок? Немає. Є тільки ринок облігацій державної позики. Такої умовної, такої так, ринок я там. про це й кажу. І, в принципі, людям роздали папірці, потім скористалися наївністю і інфантильністю. Стосовно приватизації ЖКХ, тобто квартир. Житла, правильно. Люди бодай щось отримали, воно хоч вимірюється якимись грошима.
і ринок далі вже формувався по-іншому. Да. Очевидно. Можна я вас трошки поправлю, бо воно все і так, і не зовсім так. Розумієте, це дійсно так, що люди поки що значна частина може утримувати свою квартиру, але на них насувається величезна те, що на проблема первинному капітального ремонту. Так. Відкинули нові будинки інвестицій, от просто відкинули, там своя проблема, але вона буде за 5, 10, 15, 20 років. Я вам кажу про 70% населення міського, яке живе в старих, але радянських, да? Ручівки, панельки і все. Люди зараз починають розуміти, коли їм сказали, де-факто, їх же не попереджали, що ви не власник квартири, ви співвласник будинку, і проблема капітального ремонту – це ваша особиста проблема. Вона невпинно Ви насувається. знову випереджаєте тематику, бо я зараз хотів про землю. Я її ж тому ще раз, от дивіться, я до чого веду. Земля це земля, житло це житло. Не треба порівнювати ці ринки. Це різні ринки. Людям дають те, чим вони не вміють користатися. Правильно, тут погоджуюсь. І зараз з ринком Правильно. землі, тобто говорив Ющенко про необхідність запуску, правильно? Правильно. Говорив же ж, було таке. Було таке. Да. Не Порошенко говорив? Теж говорив. Говорив. Теж. Так. Да. І партія «Батьківщина», значить, Юлія Тимошенко постійно каже, ні, не дамо розпродати українську землю. Замість освітньої роботи, що робити з землею? Замість встановлення запобіжників, ухвалення низки інших законів. Ну, там їх доведеться ухвалювати. Про земельний Тут банк. не тільки про закони має Там йти багато мова. інших законів. Я погоджуюсь, що тут Ви знаєте, багато які закони. законів, тут і інституції мають бути спеціальні, той земельний Скільки років банк. минуло, слухайте, чому за Ющенка з тих пір вже... Чекайте, це ж третій був президент Ющенко, третій. Потім Янукович, там Порошенко. Хороше питання. Яка так скільки відповідь? років треба ще, щоб... І чому? Чому Ющенко не зробив? Чому Янукович не зробив? Так скільки так Тимошенко постійно вимагала можна запропонувати хоча вам? там один депутат від «Слуги народу» показав законопроект. Показав. Да. Це законопроект, який там в 2008 році на виконання МВФ. Але він показав один тільки законопроект, але це ж так само був один з багатьох. Скільки років треба, щоб впровадити на елементарне питання? Треба? Точно переконаний? Дивіться. Я вважаю, що чим більше розвинутих ринків, чим краще працює економіка. А який, наприклад, розвинутий ринок ви в Україні бачите? У нас відсутній. А що ви вирішили, що земельний ринок він стане розвинутим? Я вважаю, що він стане саме механізмом. Ми вже про фондовий поговорили. Тому я ще раз кажу, я можу сказати одне, я за цей ринок, який дуже має бути обмежений, регульований, і абсолютно там не мають діяти ті механізми, які діють на вільному ринку картопля, навіть нерухомість. Наприклад, я переконаний, що концентрація максимальна має бути в одні руки для фізичних осіб. Дуже така може 300, може 200 гектарів, це можна дискутувати. Бо ці гектари мають прокормити родину, розумієте, на цій землі мають прокормитися якась кількість українців, щоб вони не поїхали звідси. А якщо більш того, ви говорите про самозабезпечення людей чи про виробництво? Я говорю про те, що земля несе абсолютно свою філософську функцію, і вона відрізняється від нерухомості на землі, від заводів, розумієте? Бо земля – це дуже специфічний ресурс. По-перше, це територія. По-друге, функція її – це забезпечити націю продуктами питання, а не просто спекулянтів механізмом продажу-перепродажу. По-третє, навколо землі існують населені пункти. І якщо їх не залучити в цей процес, який за приватизацію, переробки, обробки, навчання малого бізнесу, то вони вимруть, розумієте, ці населені пункти. І це буде те, чим ми любимо весь час дошкуляти Росії, коли ми там фотки ці робимо, коли в них хати там такі там занедбані і все таке інше, розумієте? Ви ж знаєте, тому це дуже непростий ринок. Законопроект, який передає право на землю з Держгеокадастру місцевим громадам. І утворюється агентство, тобто є законопроект. Є, да. Скажіть, будь ласка, а що заважало місцевим громадам? А ви мені скажіть, будь ласка, тому що ви очолювали Запорізьку обласну державну адміністрацію. Це не місцева громада, я вам відкрию таємницю. Я знаю, це виконавча влада, я вам теж по секрету. Точно. Так ось, я вам можу сказати, а покажіть мені ефективну громаду, яка ефективно використовує свою землю територіальної громади. Наприклад, давайте з Києва почнемо, да? Це ж наше місто, ми тут живемо. Не зовсім. Тут двовладдя, ви ж знаєте, наше зараз. Але це Київ, да? От здавалося, ми тут з вами під мікроскопом. СБУ тут, прокуратура тут, всі тут.
Все, що можна, землі розпродали, перепродали, перепродали. Вся незаконна там половина цієї забудови, інфраструктура занедбана, хмарочоси зростають. Оце вам яскравий приклад, як громада Київська, це ж столиця України, да, ми ж любимо, як вона розпоряджається своєю землею. А ви переконані, що там воно в інших? Ну, може, є відсотків 5-10 населених пунктів, де дуже такі відповідальні міські голови все ж таки дійсно мають якісь стратегічні плани. 5-10%, повірте мені. Коли в Одесі міська влада забудовує наше з вами, Ну, не міська влада забудовує. міська Ну, влада, ви ж знаєте, ім'я дає. і прізвище людини. Ну, міська, почекайте. Ну, Аднан Ківан, ви Одесити знаєте, обрали його? ви знаєте Аднана Одесити обрали його? Чи? Кого? Труханова? Да. Ну, обрали. Обрали. Так. Це Ну, ж тепер їх- це їжте, ж- що називається. Ну це ж їх вибір. Да? Так дивіться, людина разом з депутатами забудовує наше з вами узбережжя, нашого з вами Чорного моря. Стосовно Воно цього ж теж ухвалений не закон, що цього не має бути. але воно є. Але немає. Я нещодавно вернувся не з про Одеси, я закон? подивився, як Аркадію забудували. Де там то море? Де там його побачити? Запитайте Аднана Ківана і влади, яка не виконує закон. Тому що влада має обмежити І забудовника. Ви в це цій знаєте. ситуації точно впевнений, що треба розпродати і Що значить? зафіксувати. Я впевнений, що треба запускати ринки. Послухайте, по-іншому економіка не Я запрацює. так не вважаю. Тому... Економіка не запрацює по-іншому. А вона Ручному- так- а вона з ринками може, запрацювала? Може, батьківщина А вона- соціалісти в а вона- такому випадку? Тому що я коли слухав виступи в Верховній Раді, Батьківщина дуже близька до соціальної ринкової економіки, це умовно кажучи, що це модель. за такий винахід? Це Соціальна Німеччина, ринкова? читаєте, Німеччина? да, безумовно, Та це ви що? Меркель, да, це Німеччина, яка розвивається, там ринкова, але в них на першому місці це ХДС це називається. соціальна ринкова економіка. Там в них партії, вони модель вибудовують соціальної ринкової економіки. Соціалізм в європейському плані, це Скандинавія, ми ж бачимо, там, Ні, це специфічні там уже країни. давно відмовилися Да? від соціалізму, якщо ви не А вони знають Так. це? Ну, вони просто не переконаний. практикують Я не ринкові пер- взаємини. Тому І в Німеччині я- є ринки, я вам відповім в Німеччині ринки працюють, незважаючи на соціальну почекайте, да, там дуже роль дуже жорстка ви мені за держави, Німеччину розкажете. яка, ну я не знаю, мабуть, ви німець чи що? Ну так. А, я ж бачу. Genau. Тому я можу сказати одне. Я переконаний, що десь якийсь час ми побавимося з цим лібертаріанством. Там, ну, Його ми не бачили, ще навіть не мацали. на щастя, бо лібертаріанство взагалі не існує в чистому вигляді в жодній країні, бо воно взагалі вона відмовляє державі на існування, воно не визнає ролі державного регулювання. Воно визнає. Да. У нас є дзвінки. Давайте. Глядачів. Добрий вечір. Алло. вечір. Так, добрий. Добре, мене чуєте? Так. Це мене звуть Сергій, я з Києва вам телефоную. У мене питання до вашого гостя досить просте. 20 років чуємо село гине, але у нас є агрохолдинги. Це так репліка. А питання таке: наскільки подешевшала за 28 років земля як товар? Є такі оцінки без лозунгів, просто як товар? Дякую Скільки за вона ваше коштує запитання. зараз? Ви За 20 записали? років вона У подешевшала, нас чи є- подорожчала, чи як? У нас, чекайте, ви записали дзвіночок та питання. Там є наступний ще телефон. Давайте. Якщо не помиляюся. Добрий вечір. Немає. Ну, тобто, ось тепер відповідаєте на Дивіться, той. ну з другого, от кияни, вони звикли землю як товар вимірювати сотками, на яких там можна побудувати щось або в Києві, або під Києвом. Під Києвом те дійсно моя інформація свого часу в Києві, ну на певних вулицях Зверинецька, там як вони біля Редутна, по 200 тисяч доларів сотка коштувала. Да. Але ж це не ринок сільгоспземлі, розумієте, це вже на вторинному, третинному ринку. Зараз думають дешевше, але теж не чималі гроші. В Козині, як це не дивно, значно подешевшало, бо свого часу там хотіли там по 80-100 тисяч, а зараз думаю там і по маю 10. пояснити Але це глядачам. не Вони всі ж сільгоспземлі. знають, що таке козин. Козин це... Всі знають. це- Ну, запитайте людей. Ні, Да. всі знають, ви впевнені по всій Україні, що таке козин. 100%, я вам Всі знають, що гарантую. таке конча заспа. Ну конча заспа. А козин це, в принципі, продовження конча заспи. Це столиця. Це елітне таке житло, куди прагнуть оселитися представники влади та бізнесу, які є... Ну, прагнуть чи якщо не це прагнуть, можна- зараз вже і не дуже прагнуть, бо є там інші міста. Тому, якщо ми про це говоримо, то це одна вартість землі. Якщо ми говоримо про вартість, вартість орендованих паїв, то я можу сказати, вона тільки зростала за останні роки. Вона точно не падала. Знаєте чому? Тому що сучасні методи землеобробки та вирощування, вони стали, люди
навчилися врешті-решт, і вони зрозуміли, що з гектара землі можна дуже легко отримувати 500-1000 доларів за один обіг, розумієте? Тобто, рахуйте саме, 100 гектарів землі – це 100 тисяч доларів. Ось воно і підняло ось цю ціну ринкову, але це абсолютно не значить, що для власників паїв зросла ця вартість оренди. І ось тут треба було дійсно від якоїсь ринкової оцінки встановлювати і підіймати мінімальну вартість цього пая. І я думаю, люди були б дуже задоволені. Та щасливі люди, просто ви скажіть, скільки ж треба часу для того, щоб запустити ринок? Я не знаю. Ми поживемо, побачимо, до чого призведе цей ринок. Це емпіричний експеримент, вибачте за тавтологію, наслідків якого точно не знає ніхто, бо не моделює влада наслідків своїх рішень. Це я вам гарантую. Зеленський подякував. Зеленський має право подякувати. Пряма мова. Своєрідно, але подякував. Хочу подякувати кожному нашому депутатові «Слуги народу». Сьогодні була дуже важка робота. Ми сьогодні зробили, я думаю, навіть і я, і ви, ми зараз не уявляємо, що ви відмінили дійсно економічне рабство. Отже, це була пряма мова, і тут дійсно кажуть, що ми не знаємо, що ми зробили, не уявляємо ніякі. Мене остання фраза цієї подяки взагалі. Тобто пан Зеленський щиро вважає, що він відмінив економічне рабство. Він все ж таки, більше це для нас з вами, бо це від відповіді на це питання тут дуже багато залежить. Я можу сказати, що президент Зеленський точно помиляється, якщо він вважає, що він економічне рабство відмінив, бо економічне рабство в першу чергу пов'язане з мізерними доходами населення і мізерними заробітною платнею, в першу чергу, до речі, на селі. Тому це величезна помилка, вона мені нагадує іншу помилку мого опонента, так само з Кривого Рога, яка, до речі, вони, я розумію, що в них саме пан Зеленський пролобіював Олену Бабак на посаду міністра, яка свого часу, 2 роки тому, в дискусії зі мною сказала, ми відмінили рабство комунальне, українці все життя просто мріяли управляти самотужки своїм житлом. Пройшло вже 2 роки, і якось українці ніяк не можуть своє це мрію цю реалізувати. Бо ніяк вони ні ОСББ там особливо не створюють, ні управляючі компанії, а вони просто очікують, що ті ж самі ЖЕКи перейменовані будуть їм надавати послуги. Це такий же міф, це дуже схожий міф на те, що ми тільки що побачили. А от стиль пана президента, як він мені відверто хочу сказати, це, я вважаю, що це неправильний стиль. Він не просто ж втомлена людина, він ще президент, він верховний головнокомандуючий. Я все ж таки хотів би бачити, сподіваюся, що і ви так само, все ж таки більш чітких меседжів для країни. А це таке... Дивіться, в опозиції ви тепер опинилися, я розібрати, хто в опозиції. Давайте. Важкувато, але за бюджет ви ж не голосували сьогодні. Точно ні. Теж. А чого? Що тут? А що там в цьому бюджеті? А що? Чого я що в ньому? Дивіться, що в ньому не так? Чого я за нього повинен голосувати? Я не сказав, що ви повинні. Слухайте, що ви одразу, що я повинен? Він мені, не подобається, багатьма речами. Багатьма. Я нічого не бачу абсолютно в соціальному там плані. Для мене там є якісь здобуття, для мене там багато питань. Я не розумію, наприклад, чому з одного боку непогано підняти розходи, витрати на оборону, на Укроборонпром. А з іншого боку, я хотів би, щоб показали, скільки грошей наших з вами десятків мільярдів зникло за минулі роки в оборонпромі. Що може, вони ж казали на виборах, що ви промовили? як почекайте? Це вже сталося. Я кажу, чим вам не подобається цей бюджет? Багатьма речами. Мені не подобається, що на теплі кредити там всього 400 мільйонів. Мені не подобається, що там питна вода 0 в чергові. Мені не подобаються інші рядки цього бюджету. Мені не подобається і навіщо мені брати відповідальність за цей бюджет? Скажіть мені, будь ласка. Ви такі питання задаєте. Чому? Тому я не хочу брати відповідальність за цей бюджет і за його виконання урядом нинішнім. Тобто в опозиції тепер у нас виходить Європейська солідарність, Батьківщина, Голос, який теж не голосував за бюджет. В принципі, відомо, хто голосував за бюджет. Слуга народу і За майбутнє, якщо я не помиляюсь. Мажоритарники. Знаєте, як мажоритарники голосують? Знаєте?
рукою. Це як, а тепер як, чому? Ось тобі на округ 10 мільйонів. Це не в кишеню. Ще раз, я не кажу, це не злочин, знаю. це не злочин. Це просто каже, тобі на округ 10 мільйонів, садочки, там щось там підфарбуєш, щось побудуєш. Для мажоритарника це ключове, бо йому треба звітувати перед виборцями. Він розуміє, що якщо він грошей не залучить на округ, він не обереться. Тому саме це і є оця біда, розумієте, ці 200 Дивіться, далі ОПЗЖ теж не мажоритарника. голосує за бюджет, тобто такий конгломерат. Да. Господи, мені б ще слово амбандлінг вимовив. Хороша анбандлінг, це взагалі моє найулюбленіше Конгломерат, слово. який голосує, не голосує за бюджет. Якщо подивитися там на криву, це зробило слово і діло, видання, коли ухвалювали бюджети, то там у нас спочатку там з 2000-х так крива вона коливалася, а потім різкі такі були смикання, що його далеко там вночі, там о 5 ранку. Це погоджую. От дуже я вдячний за те, що вони в четвер, нормально, думали, що не 31 грудня вночі. Да. Так. Я пригадую ті голосування. Оце, Тобто ви просто принципово не голосуєте, тому що ви не хочете брати відповідальність. Я тут поставлю крапку. Правильно? До мене ніхто не прийшов і не радився, а щоб я от порадив їм і своїм досвідом в цьому бюджеті. Навіть пані Олена, я чомусь думав, що вона прийде порадити. Вона не прийшла, не порадилась. Ну, Бог знає. Ну, навіщо? Це мені дає абсолютно можливість тепер абсолютно професійно її опанувати по всіх її, ну розумієте, професійна дискусія буде. Ми будемо дуже пильно стежити за усіма діями і уряду, і профільних міністерств. А оскільки наш комітет так би відповідає за два міністерства, це екології та енергетики та оцього Мінрозгромтер, то я зараз з задоволенням моніторингову групу. Вам подобається Мінрозгромтер. Ну не я ж його так називав. Ну це ж треба було Міністерство розвитку та територіальних громад. А кожне міністерство має скорочену назву, тому ми зрозуміємо. Самі придумали таку назву, чи в них на бланку Ні, написано? це я у журналістів прочитав. Це 100%. Ну, тобто на бланку написано Я навіть сам не звернув увагу, а потім журналісти рівно через 2 години Мінрозгромтер, ну і в принципі, Мінрозгромтер. Хай розвиває громади, хай території, там зникла термін ЖКГ. От з назви міністерства вперше за 27 років зникв оцей термін ЖКГ, розумієте? Дивіться, І це дуже символічно. Про газотранспортну систему. Да. Так. Що у нас тут? Газотранспортна система. Тут треба розуміти, які байки там вішають, як кокшину на вуха, і тому спробую, я сьогодні там 3, здається, чи виступав в Верховній Раді і пояснював це своїм колегам, бо навіть вони не всі розуміють. Всі ми за анбандлінг. Що таке анбандлінг? По суті справи, ви вже перекладали на початку. Да, по суті справи, це просто треба ліквідувати монополію Нафтогаза на різні види діяльності. Бо він сьогодні у нас через дочірні компанії видобуває, транспортує, торгує і ще в сховищами оперує. Це категорично не сприймають європейські партнери, а ми ж задекларували, що ми будемо жити в цьому газовому ринку за їх європейськими правилами, тому ми взяли на себе зобов'язання, це треба було зробити 3 роки тому. 3 роки тому брали постанови, але команда Коболєва вирішила вбити одним пострілом 2 зайців. Вона вирішила і анбандлінг цей провести, і так його провести, щоб назавжди вмонтуватися в систему майбутнього оператора газотранспортної системи. Через ось ці спостережні ради, через такі нюанси, крючки, які не всі українці до кінця розуміють. Саме тому вони під анбандлінг підвели такі шахрайські речі, вартістю там десятки мільйонів гривень. Наприклад, вони взяли ГТС, відокремили від сховища, розумієте? А це єдиний технологічний процес. Зараз на пальцях поясню, що відбулося. Уявіть собі, що є НПЗ, нафтопереробний завод. От ви, умовно, ви власник там, або давайте я власник нафтопереробного заводу. Я думав, скажете автівки. Ні, нафтопереробний завод. Це до Коломойського. До Коломойського, наприклад. Але тепер дивіться, уявімо так, що якось так сталося, що нафтопереробний завод його, а ось ці посудини, як вони, ємкості, цистерни, хтось приватизував, через які відвантаження продукції йде. І так виявляється, що в тебе немов би і завод є, але ти нічого без цих бочок
точок не можеш зробити. Або елеватори, да? От поля, а там елеватор стоїть, і ти нікуди не дінешся. Ну, елеватори ж якраз, вони якраз в анбандлінгу, тому що це і будують інші власники, не ті, хто абсолютно. обробляє Там землю. можна побудувати інший елеватор, там це великий капітальний вклад. А от сховище точно не можна, і тому я беру... Підземні ви маєте на увазі сховища? Звісно. Підземні. Вони ж наші з вами. Вони там, природні. Вони природні. Да? І от в результаті сьогодні той, хто управляє сховищами, тот буде повністю впливати на діяльність ГТСу. І ГТС, газотранспортна система, не мов би вийшла з-під НАК «Нафтогазу», а сховища лишилися під Коболєвим. Що, не треба знову... Їх не треба було розпорошувати, їх не треба. Цього не вимагали абсолютно. Це єдиний технологічний процес. Це штучно зроблено, абсолютно штучно. Це всі фахівці розуміють, про що я кажу. А друге, що зробили, це забили норми, за якими управляє цим оператором ГТС не Кабмін, а через спостережну раду. Розумієте? Що таке спостережна рада? Так Нафтогаз так само керується через Вас спостереження. задовольняються? Мене Ну, не. послухайте, вперше за всю історію новітньої України я дивлюся, що у нас немає газового шантажу щорічного з боку Росії. Да. Україна хіба є? Да. Ну, вони не уклали угоду про транзит. Так, А це який правда. шантаж? В чому? Який був, вам нагадати? Да. Ну як який? Щороку, взимку, Росія закручувала крани, казала... А як ви думаєте, вона закручувала їх тому, що вона не хотіла, чи ми не платили просто за газ? Це ви мене питаєте? Да. Ну, як ви... доведеться Ні, дуже- так я вас запитую, як ви думаєте? Дуже великий розумієте? пласт підіймати. Так, слухайте, Дивіться, я по-перше, ми російський газ весь цей час купляли, аж гай шумить, але через І європейські що? прокладки. Ну, А нічого, запитайте українців, чи задоволені вони ціною, за якою їм... Є якийсь інший ще? Ну, багато у нас газу на планеті. Ну, мова же, вибачте, про ціну на цей газ. Кого да? купляти? І про ціну на Кого цей газ. купляти? Ну, ціну на цей газ. А купляти, дивіться, купляти це одне, а транспортувати це інше, розумієте? Так. Купляти теоретично певні обсяги із Польщі там можна, а ось транспортувати, ну, на жаль, тільки російський газ можна, розумієте? От тільки російський, бо іншого точно Ну, туди ще трубу може не зайде. потрапити казахський, але просто його поза А Росія його не бере, розумієте? Росія не пропустить. Це ж треба, щоб Росія Вони можуть дозволила. купити, закачати і потім Ну, продати як Росія свій, ви ж знаєте. по ні, вже така схема не робить, без дозволу Росії. Розумієте, це схема 90-х років, коли росіяни, в принципі, дозволяли туркменському газу, і казахському, і узбекському Дивіться, тут заходити до сплелося нас. сьогодні в сьогоднішні події. Тут я так розумію, що тут якраз на цю тему з вами можна довго говорити про анбанк. Я для того, щоб закінчити її, можу сказати одне. Якби цей законопроект про цей анбандлінг зайшов би від уряду з візами міністрів, я би заспокоївся. Я би розумів, що вони 150 разів подумають, ніж перед тим, як завізувати, бо далі ходити на допити. Розумієте? Міністри ходять дуже часто на допит. Оскільки уряд цієї місії не виконав і дав депутатам на коліні написати цей законопроект, куди депутати, і не тільки депутати, позапихали цю норму. Як вам сказати, я знаю, як має бути, так точно не має бути. Так не має бути. Я все ж таки схилявся б до питання про кон'юнктуру. Якого? Тому що Тетяна Ніколаєнко написала сьогодні матеріал про те, хто така Анна Скороход, якщо ви знаєте, хто це. Я безумовно знаю. Напевно, знаєте. Да, От фотографію хотів би вам показати. Давай. Зараз і виведуть. А Тетяна Ніколаєнко це хто? Це журналіст. А ось фотографія. Ми бачимо Анну Скороход. ми Це бачимо вона ридає, Юлію Тимошенко ридає, так? Да. Юлію Тимошенко. Це вона прийшла радитись з жінкою, яка сиділа в тюрмі, що робити в таких ситуаціях. Вона прийшла, я там поруч, я в метрі від цього сиджу, так що мене не видно просто. Це вона плаче. Отам за колоною. Я можу вам показати, коли вона плаче. Це Я поруч, там, я за колоною. я вам покажу на відео, що таке плаче Анна Скороход. Показуйте. От, власне, її правки, вона депутат «Слуги народу», її правки не врахували. Да. І от сталося Ні. те, що сталося. Ну що ні? Сталося те, що сталося. Просто дивимося зараз відео не сьогоднішнього дня. Чіть, будь ласка, Вчора мікрофон. на комітеті ми дійшли до якихось домовленостей. На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці домовленості Не не плачте, будь дотримані. ласка, заспокойтесь. А яке відношення? Просто Заспокойтесь, тоді. будь ласка. Номер правки яка? 1. 161. 161. Включіть, будь Відповідно ласка, до мікрофон. чинної редакції, яка пропонується, рішення Міністерства фінансів не можуть бути скасовані Кабміном. Як це так? Скажіть, будь ласка.
Я пропоную це прибрати. Молодець, от просто я аплодую Анні Скороход, вона абсолютно фахова юрист, фахова, підкреслюю, дай Боже там іншим таке бути. Вона одразу виявила, де там шахер-махери заховані, а шахер-махери заховані в наступному. Згідно з проєктом, який подали «Слуги народу», передбачалося, що цим оператором управляє не Кабмін, а міністр фінансів. Тобто, як фізична особа, міністр фінансів умовно Маркарова підписала їм якийсь статут, і підписала спостережну раду, і в принципі на цьому місія закінчена, вони пішли в автономне плавання. І забили норму, що уряд не може скасувати ось цей підпис міністра фінансів. У мене запитання, так цей оператор, він український, національний, тоді він підпорядковується уряду, або він міністру фінансів, розумієте? Вона абсолютно прочитала і вона вивела їх на чисту воду. В результаті до неї підбіг керівник фракції Арахамія і почав їй розповідати, щоб вона цього не робила ніколи. Там в неї сьогодні зовсім Я історія ще раз склалась. кажу, я був свідком, не треба мені тут взагалі нічого розповідати. Я був свідком, я поруч стояв 2 метрах. Арахамія. Не треба нічого Ну ви ж сперечаєтесь, розумієте, ви бачите. Я кажу, що там зовсім інша історія сьогоднішнього дня, бо Арахамія каже, що треба виключити. Це не сьогоднішнє, я кажу про цей монолог, який тільки що ви зачитали, то монолог 2-тижневий. Вона по-іншому була одягнута тоді, коли Почуйте вона мене. виступала. Що ж, які сльози вона втирає? Почуйте мене. Вона ридала, коли Арахамія. Оце був текст. Це сьогоднішнє. Ні, це не сьогоднішнє, це 2-тижневої давнини монолог. Будь ласка, послухайте мене. От фотографія це Це фотографія сьогоднішня, а монолог, який ви тільки що прокрутили, був 2 тижні Абсолютно тому. точно. От, коли вона побачила, що на комітеті врахували її правку, а потім, коли вона побачила таблицю, побачила, що це не так. І вона захотіла її все ж таки наполягати, їй не давали слова. Дивіться, І до неї підбіг Арахамія і сказав, щоб вона не брала слова. Реакція людини була така. Знаєте чому? Тому що перший, хто до неї підійшов і сказав: Аня, тобі ще народжувати дитину, не переймайся, не бери це до серця. Це був я, розумієте? А, це ваш да, голос. це мій голос, да. Тому я, вибачте, я не герой, але я знаю, цю ситуацію. А сьогодні, коли вона дізналася, як сьогодні вранці, як вранці її громадянського чоловіка її там затримали, оце була її реакція, вона пішла радитися, що робити далі. І пораду, от це. Дивне коло радників. Левінський, Тимошенко. Хочете, я вас познайомлю з Анною Скороход, ви задасте їй питання, чого вона пішла радитися до цих людей? Ви ж не Тіндер. А що дивне? А що дивне? Новінський, Тимошенко. Дорослі люди, які це нормально. Послухайте, дорослі люди з досвідом, а з ким є? А з ким? Мабуть, з Арахамії не захотілося чомусь там. Знаєте, так буває. Просто Андрій Герус, він відреагував на її правки і прокоментував це так. Давайте, Андрій Герус. Так. Складних питань, яке у нас виникло. Це були правки, які зривали анбандлінг Нафтогазу. Ми розуміємо, що зараз в Нафтогазі йдуть важкі дискусії з Газпромом. Якщо ми не будемо відповідати європейським правилам, Газпром буде використовувати цю формальну зачіпку для того, щоб не продовжувати транзит газу через Україну. І коли вона фактично своїми правками допомагала Газпрому в цій історії, щоб Нафтогаз мав проблеми на цих переговорах, то це вже початок викликати деякі питання. От я пораджу пані Анні, я не чув ці цитати. Це коли цитати, не підкажете мені? Сьогоднішнього. Я пораджу пані Анні от в суд, і я піду разом з нею в суд на цю дурню, яку каже «Слуга народу» Герус. Заважає сьогодні транзиту не правки Скороходу, а це те, що бездарне керівництво шахрайське, НАК «Нафтогазу», Коболєв і Компашка, і Ковалів, що вони довели до цейтнота, вони порушили всі терміни, вони зривають анбандлінг, бо їм він не потрібний, бо вони лобіюють інтереси абсолютно іншої газової схеми по LPG-газу з іншої країни. І це абсолютно те, що Герус використовується, спекулює, це він зря це зробив. І я буду переконувати, щоб вона йшла в суд. Правка не може заважати чи не заважати. Це право депутата давати правку. І обов'язок голови ставити це на голосування, і якщо набирає, то набирає, якщо ні, то ні. А не коментувати, правильно ця правка чи ні.
Ні, ви ж не зрозуміли. 61-й. Ви ж не зрозуміли. Вона все рівно, вона мала, якщо депутат наполягає, щоб його правка в залі голосувалася, це його право. Герус ніхто, щоб коментувати ці речі, розумієте? Я не коментую всі інші нісенітниці, які Герус протягнув через наш комітет, але я після цієї цитати, ви знаєте, жалко, що я ще не знав, я 2 години тому з ним розстався, я би з ним по-іншому говорив. Тому завтра буду задавати питання. Сьогодні ж Анна, вона виступаючи в Раді з трибуни, після того, як затримали її чоловіка, цивільно, громадянина Росії, який ніби втручався в роботу комітету, про що говорив Арахамія. Ух ти. Чого ж він не здав його в міліцію? Треба ж було... В принципі, не здав міліцію. Поліція затримала. Кого? Чоловіка цивільного. А з якою... Я не знаю, за яких це не до мене питання, я в Раду не ходжу. Розумієте? Так може за те, що він втручався в роботу комітету? Я про партійну дисципліну. В принципі, Анна зараз вона у фронті проти «Слуги народу». Знаєте, скільки там членів партії? Здається, недавно, 35 чи можете подивитися. Там, здається, 35 членів партії. Ну ладно, це таке. Вона мажоритарник, обиралася під їх прапорами, тому якась дисципліна має бути, але хай пробують. Я ж не лізу в їх справи. Дивіться, ви ж просто на початку сказали, я як член там фракції, я списочник, я дисциплінований. Я за списком. Ну, а яка різниця? Принципова різниця. Послухайте, принципова різниця. Підтримка була саме принципова різниця, навіть юридична. Підтримка була від «Слуги народу». Тобто брендінг... Я не заперечую, безумовно, але це більше в площині моралі. Але вибачте, вона ж не брала на себе зобов'язання дурниці від Геруса і компанії голосувати. Тим більше це не вперше. Місяць тому Герус протягнув імпорт російської електроенергії. Через що побився з Ляшком? Шахрайським, я не знаю, хто там побився, це шоу було. Шахрайський спосіб. Ще раз, я Ляшко не коментую. Ляшко хай сам розбирається. Герус шахрайський спосіб, і обдуривши членів комітету, протягнув цю правку. Цей законопроект так само був шахрайський спосіб. Знаєте чому? Тому що він ще не увійшов офіційно в Верховну Раду, а Герус вже виніс його на комітет, не маючи офіційного тексту. І саме тому потім, коли побачили цей текст, і розпочався цей шурум-бурум. В чиїх інтересах працює Герус такому? Коболєв однозначно, вони друзі, він лобіює інтереси особисто Коболєва, ні на А чому тут електроенергія до Коболєва? Коболєва в газі і того, хто купує дешеву електроенергію, власники металургійних комбінатів. Я їх прізвища не знаю, бо вони всіх за офшорами. Власники металургійних комбінатів. Феросплавні заводи купують. Так, у нас лишається буквально 4 хвилини. Тут про ЖКГ я хотів би поговорити. Але до вас одне питання. Давай. Ви згадали, що от людям дали, вони не можуть утворити в більшості випадків право на власність житла. Натомість, якщо про ринки, то відсутній ринок обслуговуючих компаній. Тому що я звертаюся завжди до тих, хто... він затятий. Послухайте, ми ж відверто говоримо чи ні? Ми спокійно говоримо. Я вам показую. Скоріше так чи ні. Дивіться, але не треба так сприймати будь-якими рухами. Так, дивіться, ви не нервуйте. Я не нервую. Ми нормально говоримо. Я вам показую, що скоріше з вами я погоджуюсь. Дивіться, тому що я як споживач послуг, я запитував неодноразово там і в Київській міській державній адміністрації, у мерів міст різних, з якими там знайомі, а де, власне, компанії обслуговуючі? Ви хочете відповідь почути або зачепити мене? Я вам пояснюю. Згідно з законом пані Бабак про ЖКП, міські голови і мери взагалі тут не до чого. Вона вивела взагалі з процесу міські голови. За її моделлю ці керуючі компанії обслуговуючі мають взятися з повітря десь, і мер не відповідає за те, що він вам їх приведе. Ви не розумієте цього? Хто відповідає? Пані Бабак сказала, ви як співвласник, ви не розумієте? Пані Бабак сказала, я не можу утворити обслуговуючу компанію. А вона сказала, вони з'являться, чекайте, виходьте на ринок. Послухайте, раніше тривала ситуація дещо інша. Обслуговуючі компанії могли з'являтися і раніше, але була зобов'язання муніципальних, тобто ЖЕКів, погано, непогано, але вони були зобов'язані вам надавати послуги. А зараз ситуація така, що ніхто нічому не зобов'язаний. Я ж вам ще раз нагадую, що я почав. Пані Бабак сказала, українці все життя мріяли управляти своїм житлом. І згідно з законом, ви до 1 квітня 2020 року ви зобов'язані знайти собі управителя житла або зробити ОСББ. Ось вам, більше у вас варіантів немає. Згідно з законом про ЖКП. Так, а як я знайду управителя житла, якщо їх немає? А як я знайду? Я навіть не знаю. Я не знаю, чому. Я вас питаю, ви ж в цьому фахівець. Я
закони пані Бабак – це те, із-за чого я взагалі її не сприймаю як фахівця. Я її сприймаю як теоретика, який живе в котеджному селищі, так само, як і я, але вона полізла за людей вирішувати, що їм робити. Ось тепер це питання до мільйонів українців, киян. А ви готові цього? 1 квітня 2020 року. Це крайня межа. І я вам відкрию таємницю. Ми зараз навіть на цій проблемі почали спілкуватися з Віталієм Кличком і Петром Пантелеєвим, з якими я був в контрах. Бо я розумію, що їх загнали в тупік, і ми на наступному тижні офіційно, я звернувся до нього, буде у нас зустріч для того, щоб відтерміновувати це, бо ніякого ринку цих управителів не з'явилося. І там більше, на жаль, сьогодні от таких розумієте, які приходять не управляти, а приходять ваші гроші трошки. Мені рахунки приходять. І тут я на вашому боці. Я на боці мешканців. Вони потрапили радше в яму, про що свідчать ці провалля в Києві і в багатьох інших містах. І це так само. І про це Борис Філатов писав. Інфраструктура я погоджуюсь. Після цієї аварії на Саксаганського Шатару-Ставелі, вона вдруге на тому ж самому місці, ви знаєте, да? І це, але це величезна аварія, там автівки поправили. І Філатов правильно абсолютно каже. І я можу сказати одне. В мене достатньо своє скептичне ставлення до мерів, але в цій ситуації я на їхньому боці, бо без підтримки держави вони із цієї халепи не вилізуть. Ми маємо завершувати. На жаль, так. Тому я вибачаюсь перед вами. Експресивну розмову. Я вибачаю, я намагався бути коректним. Сьогодні був в Прайм Скрипін. Я дякую вам за увагу і бажаю вам хорошого вечора. Дякую.